телебачення буде українським, адже Верховна Рада прийняла закон про мовні квоти. Тепер для загальнонаціональних телекомпаній частка передач і фільмів українською мовою має становити не менше, ніж 75%, а для регіональних телекомпаній – не менше 65%. Як зміниться наше телебачення? Хто і як здійснюватиме моніторинг і контроль використання української мови? Говоримо з експертом Інституту масової інформації Романом Кабачієм. Мене ж звати Андріана Мартинів, це «Відкрита студія». Вітаю вас! Пане Роман, вітаю вас у нашій студії. Ми сьогодні з вами говоримо про квотування, про мовне квотування нашого телебачення. Верховна Рада прийняла вже закон про мовні квоти. Були присутні в Верховній Раді, наскільки я бачила по телебаченню, навіть українські артисти, які дуже раділи тому, що тепер телебачення як мінімум на 75% стане українським. Що ви думаєте з цього приводу? Я розумію, чому вони раділи, тому що зараз ми маємо ситуацію, коли фільми передовсім закупляються в Росії, і навіть ті фільми, які робляться в Україні, вони робляться російською, бо продаються теж на СНД. Натомість, я так розумію, що наші артисти раділи з того приводу, що сподіваються на нові серіали. І навіть Ірма Вітовська, яка одна з перших, власне, була ініціаторкою теж збору підписів, петиції і так далі, вона говорила, що невдовзі теж буде продовження Лесі і Роми. І я думаю, що багато хто з нетерпінням очікує на такого плану серіал. Угу. Але все ж таки є перехідний період в 4 місяці. Що за ці 4 місяці мають зробити наші українські медіа? Як вони мають переформатуватися? І ваша думка, кому найбільше потрібно буде впроваджувати зміни в свою звичну роботу з наших українських каналів? Насправді це не перехідний період. 4 місяці – це впровадження закону в дію. Натомість перехідний період складатиме ще плюс рік. За який, власне, ці квоти будуть впроваджуватись, і то поетапно. Цей рік буде враховувати російськомовний продукт, якщо він створений даним телеканалом або на території України вітчизняним виробником, як в той, що відповідає квотам. Тобто, насправді, це все розтягнуто, дуже розтягнуто. Тобто, фактично, ви сказали тільки що, що російськомовний продукт, зроблений в Україні, він буде відповідати квотуванню українському? Тобто, це буде вважатися українським? Так, ще рік. Найбільше, власне, муситимуть зробити, я гадаю, власне, регіональні телекомпанії. Тому що так насправді з телебаченням не є так погано. Фільми дубльовані українською, вони вважаються квотованими. Це і так робиться вже. Тобто в регіонах більшості телебачення є або мішане мовлення, або українською мовою. Ми в інституті свого часу моніторили регіональні теж телеканали, і я був вражений якістю, наприклад, української мови на Ахметівському каналі в Дніпрі, а також п'ятий канал в Запоріжжі, це теж Ахметівський. І вони там чудово українською мовою роблять прекрасні сюжети і так далі. Тобто багато в чому проблема просто надумана. Тобто, фактично, ви кажете, що ситуація доволі непогана для українського телемовлення. Можливо, це спрямовано саме тим, що раніше ж був подібний закон, це, по-моєму, в 2006 році, який діяв до 2012 року. Можливо, це от якраз та підготовча база, яка ще залишилася. Які тоді були квоти, якщо пам'ятаєте? Я не зовсім пам'ятаю, але так чи інакше, ну, чимало новин в регіонах виходить саме на телебаченні і державною мовою. І телебачення в цьому є флагманом. Гірша ситуація з пресою, але теж можу сказати, що з одного боку редактори говорять, що вони готові українізувати свій продукт, але говорять про те, що це буде накладно і так далі, що люди привикли. Змінюватись завжди складно. Так. А теж останнє опитування, яке проводив Інститут масової інформації разом з компанією GFK, опитування людей на півдні і на сході, показали, що біля 80% людей нормально, комфортно себе почувають, коли сприймають інформаційний продукт українською мовою. Тому проблема
Багато в чому висуна з пальця. Ага. Ну давайте тоді інше питання вам задам. Наскільки багато є зараз медіа, які створюють контент російською, переважно російський контент? Власне, в регіонах є чимало телеканалів, які в піку, наприклад, українським, україномовним каналам видають продукти російською. В Одесі це досить складна ситуація, там взагалі каналів дуже багато, десь біля 28 діючих телеканалів. Угу. От, із них досить багато російськомовних. Про ті телеканали, які російськомовні, що це за канали? Буквально за декілька секунд продовжимо нашу бесіду. Не перемикайтеся, за мить повертаємося в студію. Роман Кабачий, експерт Інституту масових інформацій, є гостем в нашій студії. Говоримо про те, як зміниться наше телебачення і чи справді воно буде максимально українським. Отже, що це за медіа, пане Роман, які фактично є такими доволі російськими в плані мовлення? Ну, вони є, розумієте, якщо хтось займає україномовну нішу з телеканалів, то хтось намагається зайняти іншу нішу. І для тої самої Одеси характерно те, що коли людина звикла сприймати російською мовою, то в неї є свої канали, які теж нерідко оплачувалися з деяких, можна сказати, українофобських джерел. Але в даній ситуації їх може врятувати те, що, по-перше, для регіональних ЗМІ трошки менша квота, ніж для загальнонаціональних. А яка це для? Для регіональних ЗМІ контент державною мовою повинен бути на рівні 60%. Угу. Тобто 40% залишається, умовно кажучи, на російську мову або на інші мови. Інші мови – це, знов-таки, мова національних меншин. Там, якщо цей телеканал, наприклад, ЕКТР, себе позиціонує як кримсько-татарський канал, або, умовно кажучи, в Закарпатті якийсь є угорськомовний канал, або в Одесі, я знаю, що є радіо державне, а не знаю, чи є, наприклад, телеканал болгарською мовою, то для них мовлення українською мовою на рівні 30% має бути. Тобто у них є 70%, щоб розкидати, наприклад, власну цю мову нацменшини і плюс, умовно кажучи, російська. Я від вас почула, що якщо, наприклад, є російський фільм, але йдуть українські субтитри, то цей продукт відповідає квотам, так, правильно? Так. Чи буде покращена якість субтитри? Адже вони наразі не вельми хорошої якості, хотілося б, щоб українська мова все ж таки в цих субтитрах була кращою. Я сподіваюся, що просто менше буде самих російських фільмів, що нарешті почнуть виробляти більше українського продукту. А це може якраз бути поштовхом для того, щоб виробляли український продукт, квотування саме? Ну, легше виробити, я думаю, самому і продавати, ніж у когось купляти за гроші. От я не знаю, вас запитаюся, тому що фактично це ваша сфера. Є закон про квотування, а немає ніякої програми від держави, Кабмін може прийняти постанову, Верховна Рада може прийняти закон з приводу підтримки українського кіновиробництва. Ні, якраз кіновиробництво на добрій дорозі і власне, я так гадаю, що невдовзі ми це відчуємо. Але щодо державної підтримки ширшої такої, то, наприклад, Україна досить мало цього робить. А що потрібно зробити державі для того, щоб українське кіно розвивалося і зайняло свою нішу хоча б в Україні, максимум в світі? Ну, по-перше, зниження податку на кіновиробництво, по-друге, власне, розширення баз, то так чи інакше. Наші артисти, вони просто звикли теж до російських зарплат. Якщо російські зарплати прийдуть в Україну, то це однозначно буде зростання кіновиробництва. Але я мав на думці ще одну річ. Дуже багато зараз там російська пропаганда роздмухує про те, що ми тут ущемляємо і так далі. Біля них є держава Казахстан, яка входить в митний союз і так далі, але там
підтримка і розвиток казахської мови набагато на вищому рівні. І, власне, є по крупних містах створені центри підтримки мови, куди ти приходиш, можеш вибрати безплатно диски навчання рідною мовою, диски до фільмів, до випозичання. У нас такого просто немає. У нас люди в тій самій Одесі, Херсоні чи Запоріжжі, вони не знають, де взяти україномовний продукт. Це теж проблема. Знаю таку проблему, тому що дуже багато друзів живе в Одесі, і дуже часто від скептиків ми можемо з вами почути, є такі думки, що, ну, і збільшили ви ефірний час на телеканалах, але ж немає українського продукту, або якщо він є, то, ну, неякісний, кажуть так. Чи це правда? Адже в нас, мені здається, на моє переконання, є українські артисти, є українські режисери, можливо, хтось працює навіть за кордоном з наших українських земляків. Чи можете ви сказати, на кого ми покладаємо надію на розвиток нашого телебачення? Ну, це проблема в головах наших топ-менеджерів і продюсерів, які, ну, той самий телеканал «Інтер» відверто заявляє, що українською мовою буде продукт низькопробний. Чому в Польщі, монофактично національній державі, де рідною мовою вважають польську 97%, ніхто і в думку не прийде такого, щоб сказати, що польською мовою продукти гірші. І, до речі, я думаю, що при закупці теж фільмів не російських, а, наприклад, більше польських чи турецьких, так само поліпшуватиметься дублювання, оскільки в даному випадку вже не можна буде списати на те, що людина все розуміє. Угу. От, угу. Тому треба просто теж розширювати горизонти. Ви згадали про телеканали «Інтер». Хотіла би зауважити, що телеканал «Інтер» заявив, що закон про збільшення частки української мови на телебаченні порушує права громадян України і не сприяє розвитку українського телебачення. Чи дійсно цей закон порушує права мільйонів громадян України, які вважають, що російська мова є їх рідною? Мені здається, що залишена квота на російську мову, і при тому квотування буде вираховуватися не подобово, а потижнево, залишатиме каналу «Інтер» нормально на один повноцінний випуск новин ввечері, один повноцінний випуск новин вранці. Хто захоче, той цілком, я думаю, зможе відібрати продукт цієї мови. Пане Роман, ми з вами зараз продовжимо, але за декілька секунд. Не перемикайте, за мить повертаємося в студію. Роман Кабачі, експерт Інституту масової інформації, є гостем відкритої студії. Отже, пане Роман, ми тут з вами розмовляємо, як вплине квотування, але наші журналісти вийшли на вулиці міста Києва і запитали саме в людей, що вони про це думають. У нас є відео, давайте його переглянемо. Враховуючи досвід радіо, я вважаю, що це непогана ініціатива, проте, на мій погляд, вона не досконала, оскільки є канали, в яких контент розрахований на певну категорію населення, і тоді не будуть враховані їх інтереси. На мій погляд, їх потрібно зробити більш варіативними. Ну, лично я не одобряю ці квоти. Что я русскоязычная, хотя я понимаю на украинском языке все абсолютно и живу очень давно в Киеве. Но тем не менее, мне кажется, что это ограничение необоснованное. Ну, все-таки, если у нас державна мова, то потрібно вже дотримуватись цих квот. Дурість і тупість нашого уряду, який приймає, ну не уряду, а нашого парламенту, який приймає такі закони. У нас, ну, яка так розумію, в моєму порозумінні десь 50% людей розмовляє і українською, і російською мовою, і іншими мовами. І обмежувати ці права людей, я думаю, це не варто було робити. Я вважаю, що кожен канал повинен керуватися законодавством. Тобто, якщо саме законодавство встановить те, що українська мова повинна бути на телебаченні, то, ну, так воно і має бути. Я думаю, ні. Я думаю, що, ну, на телевидении не должно быть вообще никаких квот, у нас должна быть свобода слова. И, естественно, если журналисты получают какую-то информацию, они должны доносить ее свободно для себя в форме, не получая никаких квот или ограничений на данную информацию. Вважаю, що повинно якимось воно менш радикальними такими, ну, обмеження, тому що, от як зараз подивитись, наприклад, кількість, ну, зараз почнуть примусово там випускати якийсь український там контент, музику і так далі. Тобто я проти того, щоб під цю, ну, під цю, якби
програму не запускали відвертий такий шлак, розумієте, лиш би ну, це було українською мовою. Давно треба було це зробити. Я вважаю правильним, що якщо в Україні все телевізіння говорить на українському язикі, то как бы, так і должно бути. Я з Білорусі сама, але у нас все телевізіння на русском языке. В принципі, я вважаю, що і русский язик теж має бути, так як ми всі слов'яні. Це правильне рішення, і потрібно було це зробити давно. От, для того, щоб популяризувати все-таки українську мову, от, російську ну, не забороняється неоднозначно, але українську мову теж потрібно популяризувати. Пане Роман, як бачимо, думки в людей різні. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, по-перше, видно, що не всі люди знають, що квотування не повне. Ну, тобто, так. Що залишається, оце вікно для російської мови. Друге, теж деякі з коментаторів розуміють, що мова – це певний код. І, нації, так. Так, і з російською мовою чимало чого заходить, а особливо коли повернутися до теми, наприклад, медіавласності, коли чимало телеканалів дуже добре приховують, хто їх фінансує і так далі, то тоді дуже видно по їхніх заявах, звідки можуть рости ноги. І в даному випадку я бачу, що ну, суспільство принаймні готове говорити відкрито про це. Але я, наприклад, ну, можу вам на особистому прикладі сказати, я сам з півдня України, якраз ми в Чорноморці сидимо, я від Чорного моря виріс 18 кілометрів, і відчуваючи, наприклад, як нестача якісного продукту державної мови, яка лічить потім людей, які з родин україномовних приїжджають в російськомовне місто, ну, от, то це величезні зусилля треба над собою робити, щоб залишатися собою. Коли у цих людей буде більше підтримки через медіа, через усвідомлення, що їхньою мовою, мовою їхньої матері говорять якісно і нормально, і потужно, то тоді цим людям набагато легше так само буде співіснувати і утримувати, скажімо так, знаєте, ну, українську присутність на півдні, а не створення там різних новоросій. Так, абсолютно згідна з вашою думкою, з вашою громадською позицією. Але таке питання. Хто буде робити моніторинг і контролювати, в принципі, українські телеканали? І які штрафи за порушення? Штрафи за порушення там вкладені 5% від ліцензії, за яку платить телеканал. Ну, який це порядок цифр, так щоб наші глядачі розуміли в гривнях? Приблизно телеканал, який платить 1,5 мільйона гривень за ліцензію, за один раз штраф складе біля 70 тисяч гривень. Тобто за кожне порушення, як мінімум, там плюс-мінус 70 тисяч гривень. Так, але я так розумію, що Нацрада цим буде займатися, буде спершу попередження виписувати і так далі, і так далі. Ну, і телеканали, я думаю, воюватимуть, залежно від власників, знов таки. Я думаю, що деякі нормально це сприймуть і зможуть за цей рік перебудуватися. Знаєте, ще така думка, от політолог Роман Габорник говорить, що в країнах Європи ну, немає такого квотування і що, в принципі, це не дуже, якби, і добре, що є таке квотування. Нагадує політолог, що через введення обов'язкового дублювання фільмів на українську мову, наприклад, тільки в 2013 році не потрапило понад 200 фільмів, що мають дуже високу культурну цінність. Чи дійсно це так? І що треба зробити, щоб це змінилося? Ну, по-перше, я не знаю іншої країни в Європі, якщо він там посилається, де би була подібна до української мовна ситуація. Про Білорусь ми не будемо говорити. Там взагалі погано все, насправді, на жаль. Я знаю людей, які досі говорять, а у вас негри в серіалах говорять українською мовою, га-га-га. Тобто вони навіть, у них в голові не може вкластися, що білоруською мовою можуть перекладатися серіали. От, це от показник того, наскільки ми різні. Натомість, пане Роман, дуже коротко, час підходить до кінця. Ми бачимо в більшості, які є фільми, які транслюються нашими телеканалами. Я не гадаю, що вони несуть аж таку велику якість, через яку справді якісні фільми можуть не потрапити. Ну, надіємося на краще. Дякую вам. В гостях у відкритої студії був Роман Кабачий, експерт Інституту масової інформації. Говорили про те, як телебачення буде ставати все більш українським. З вами була Андріана Мартинів. Побачимось.